Із приходом періоду дощів особливо гостро та актуально для Закарпаття постає питання захисту від осінніх паводків. Минулого року підвищення води у річках Тятівського району наробило немало біди для населення. Були пошкоджені ділянки берегоукріплень на 4 об'єктах – у Руській Мокрій, Калинах, Нересниці та Біловарцях. Наразі роботи вже завершені, каже начальник Тятівського водного господарства Сергій Стойка. Ми мали Руську Мокру, де було знищено більше 300 метрів берегоукріплення. Потім було у нас в Калинах 208 метрів берегоукріплення знищено. В Нересниці було знищено також великий участок, більше 150 метрів берегоукріплення. І розмив дамби був у нас у Біловарцях. На даний момент практично всі першочергові роботи були виконані. Наразі у Тячівському районі є кілька ділянок, які становлять найбільшу загрозу для населених пунктів при можливому паводку. Це Руська Мокра, Ущорна, Дубове, Калини, Ганичі та Вільхівці. Наша знімальна група побувала на кількох об'єктах. Берегоукріплення на окремих ділянках річок потребує відновлення, хоча дещо і вдалося зробити. Наразі ми знаходимося на правобережній водозахисній дамбі в селі Біловарці Тячівського району. Селами Тячівського МОВГ було відновлені тіло дамби. І це знаю, на баритному камені було влаштовані переривні напівзагати для захисту від шкідливої дії води. Відтак ми відправилися до села Калини на лівобережну водозахисну дамбу річки Тересва. Відновлена частково. Ну, із-за нехватки коштів вона не є фактично закріплена тільки в одному місці. Загальна її протяжність становить 208 метрів. Під час паводку відбувся звал водяного потоку на лівобережну дамбу, і дамба не витримала натиску, і відбувся перелив. Однак спрогнозувати ймовірність паводку на Закарпатті можливо. В області за кошти Євросоюзу ще 15 років тому створили єдину в Україні автоматизовану інформаційно-вимірювальну систему ТИСА. Завдяки їй працівники водного господарства завжди ознайомлені із рівнем води, ситуацією на річках, при паводках і межових рівнях. При підтримці Євросоюзу були побудовані автоматизовані станції, які контролюють, цілодобово контролюють рівень води в річках. Для цього були не тільки побудовані станції, встановлені вишки, наші ретранслятори, які обслуговують ці наші станції, незалежно від загальних сітей. Ми маємо змогу контролювати високогір'я, контролювати від самого початку річку, як вона спускається вниз. Пан Сергій каже, їхнє водне господарство має можливість запобігти виходу річок із берегів у разі паводку. Однак поки усе на рівні бажання, поза як кошти на відновлення водозахисних дам не виділяються. Роблять усе, що у їхніх силах, однак цього не вистачає. Силами місцевих органів самоврядування, навіть силами адміністрації, чи обласної, чи районної, дані проблеми ліквідувати просто неможливо. Для цього потрібна державна програма. Тому що програма була колись, програма ТИСА, але ця програма зараз на даний момент була введена в програму «Дніпро», і, на жаль, вона не фінансується. Тому що в попередні роки, в 2015 році, було виділено 200 тисяч гривень на капітальне будівництво по всій Україні. До того ж, за словами Сергія Стойки, в усіх селах та селищах, де є річки, повинні бути аварійні бригади. Тячівське водне управління дає дві такі бригади, і закріплені об'єкти на території двох районів може допомогти, але захистити усі населені пункти у зоні ризику – на жаль. Тому у разі виникнення надзвичайних ситуацій необхідна підтримка і органів місцевого самоврядування. Є населені пункти, які голови сільських рад реагують на ці питання. Тобто є і аварійний запас, присутні і аварійні бригади, і під час надзвичайних ситуацій вони спрацьовують. Але є багато населених пунктів, які органи місцевого самоврядування ухиляються напряму від своїх прямих обов'язків. Витік річок із берегів загрожує і знесенням дороги у населених пунктах. Особливо гостро ця проблема постає в Ущорній. Пан Сергій каже, із 15 проєктів, які вони підготували на замовлення Закарпатської ОДА, фінансуватися може тільки один – найнебезпечніший. У 500 метрах нижче цього селища у разі паводку можливе повне руйнування дорожнього покриття. Однак водники запевняють, зустріти паводок готові. На базі Тячівського МУВГ повністю укомплектовані аварійні запаси, є необхідні насосні станції і кваліфіковані працівники.